Головний пам'ятник Леніну височів на центральній площі Дніпра до 2014 року. Ця місцина була відома ще до офіційного заснування Катеринослава. Це колись була площа Свободи Половиця. Взагалі до Дніпро це запорізькі землі. З кінця 18 століття це вже Троїцький майдан. Площа, де збиралися торги. І 19 століття тут активна йде торгівля. Спочатку тут текли річечки, були такі мосточки, потім такі ошатні гостинні двори побудували. Після приходу до влади більшовиків торгівля на площі була згорнута. Кардинальних змін вона зазнає після Другої світової війни. Тут зводять новобудови і у 1950-х роках встановлюють пам'ятник Леніну. Він простояв тут майже 6 десятиріч, поки не був скинутий активістами. Загалом у Дніпрі демонтували 8 пам'ятників Іллічу. Також були перейменовані Центральна площа та прилеглі вулиці і проспект Карла Маркса, зараз Яворницького. За словами Ірини Харченко, старими топонімами імперія мітила свою присутність. Більше 300 вулиць перейменовано вже, і це дуже, дуже правильний процес, тому що спочатку йде перейменування вулиць і пам'ятки, як я вже сказала, потім вже заходять танки, а потім летять ракети. Слід зазначити, що в окремих куточках міста, віддалених від центру, ще можна знайти нагадування про вождя більшовиків. З-поміж них – промислова зона неподалік від житлового масиву «Західний». Це будівля колишньої центральної прохідної Дніпропетровського трубного заводу. Єдине місце у Дніпрі, де залишився постамент, на якому височила голова вождя більшовиків Володимира Леніна. Наразі колишня прохідна є захаращеною. Постамент, на якому височило погруддя Леніну, розписано графіті. І мало що нагадує, що менш як 10 років тому на ньому височило погруддя вождю більшовицького перевороту.